На центральній площі Хутвіля ярмарок. Через спеку в обідню пору тут нелюдно, втім Хелена вирішила спробувати себе у грі. Я забула, як це. Багато років, 15 років я вже не грала, але це дуже щира родина. Подобається зараз грати? Так краще. За грою спостерігають не лише доньки Хелени, а й сестри Радомира. Хлопчику 12. У 7-річному віці він під час чемпіонату в турнірі з блискавичних шахів у Румунії вибрав перше місце в наймолодшій віковій категорії. Я любив десь 10 років, зараз рідко граю. Чому ти вирішив сьогодні грати? Щоб допомогти Україні. Батько юного шахіста розповідає, сина надихнула 10-річна Валерія Єжова, яка зібрала 21 тисячу гривень для наших бійців. Тож Радомир навіть новий вид гри опанував – метелицю, бо саме його полюбляють швейцарці. Під час вже коронавірусу він припинив грати в шахи, і для нього це вже як вже трошечки історія для нього, його життя, до якого, можливо, він не дуже радо хотів би повертатися, але я йому пояснив, що це важливо. Це важливо не тільки те, що ми там зберемо, можливо, якихось там десяток франків, але і як ініціативи, яку треба підтримати. Фактично, який флешмоб, те, що граємо. Допомагаємо. Саме ці слова написала Валерія на картоні, який поставила поруч зі скринькою для донатів. Грала дівчинка 9 днів. За цей час відбулось понад 180 матчів. Жодного матчу не програла, була лише одна нічия. До мене приходив чоловік, він кандидат в мастера спорту. І він зіграв зі мною 2 партії, і у мене було 2 нічії з ним. Вдалося зібрати 21 тисячу гривень. Їх Валерія віддала у фонд Сергія Притули і довела чоловіка до сліз. 21 тисяча. Найбільший донат, пригадує Валерія, 50 доларів. Я не одразу зрозуміла, що то є долари. Я подумала, що то 50 гривень, подякувала йому, а вже коли рахую, ось ще докладую ще 50 гривень, кажу 50 гривень ще. Ну і мені така, так це ж долари. Дітей, які допомагають українській армії, сотні. Вони жертвують подаровані гроші, грають у шахи, печуть печиво, продають зірвані у власному садку ягоди. Радомир із сестричками та братиком власноруч майструють вироби, а потім разом з бабусею продають їх на ярмарках Швейцарії чи Франції. Можливо, я би хотів, щоб ці гроші пішли на дрони. Світлана Прокопчук, Швейцарія, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.